Росіяни випускають по Україні за добу 60 тисяч різних снарядів, мін. У запеклих та жорстких боях Україна продовжує руйнувати міфи про могутність Росії. Любой корабль може утопити, неважливо, Москва чи Нью-Йорк. Українці виявилися нацією, які втопили найбільше та наш флот за 20 століття. А в його непотопляємості так взагалі не було ніяких сумнівів. Крейсер, да, він був велика мішень. The Neptune on the truck, the two Turkish drones. Але які успіхи стали знаковими та переломили хід цієї війни? Хто розробляв та втілював операції, які завдали поразки ворогу? Чим обернулось би усе, якби Україна не здобула ті чи інші перемоги? Зміною карти Європи, радіаційною катастрофою, тотальним геноцидом та поневоленням ми повертаємо своє. І за кожною перемогою у цій війні бій же шов, це безпосередній контакт. Ховаються сотні деталей, рішень та доль. Як втримати енергосистему в ізоляції раз і під обстрілами два? Міністри і солдати. Очільники відомств і експерти. Ексклюзивні кадри. Найбільші перемоги цієї війни. Як потопили Москву. Битва за Зміїний. Чорнобиль в облозі. Таємниця Чорнобаївки. Цикл фільмів документального проєкту «Хроніки люті». Версій багато. А нема ж офіційна версія. Досі. Істина. Одна. Хуйми, а